Півел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва. Друзі, вітаю! 12 травня. Слава Україні! І так, друзі, хотів би відповісти на коментарі стосовно питань, які задаєте. Задаєте питання, чому рідко знімаю, чи будуть вільні матки, за нуклеуси питаєте і тому подібне. Зараз відповім, коротенько відповім в ролику, продемонструю, що да, як та й. Та й закінчимо. Перед тим, як почати, друзі, рекомендую вам поставити швидкість на 1,5, так як я доволі медленно говорю. І щоб не розтягувати відео, мож при скорості 1,5 гарно мене дивитися. Так, друзі, стосовно, чому так рідко знімаємо. Ну, друзі, зараз не той час, щоб знімати. Багато. Не той час, дуже багато роботи, і ніякого настрою нема душевного і тому подібне. Так що не знімаємо. Знімаємо! Ну, знімаємо через 3 дні, через 4 і тому подібне. Все перше, ну, ви мене зрозуміли. Якщо буде вільний час, буде що показувати, звісно, що будемо знімати і демонструвати. Так, друге питання стосовно неплодних, вільних маток. Чи будуть у нас, чи не будуть? Друзі, то все треба дзвонити і питати. Номер у вас всіх є, у кого нема, можете знайти. І якщо комусь потрібно, пишіть. Я напишу свій номер, дзвоните, питаєте. Бо вільні матки – це таке. Зараз нема. Якась людина передзвонила, попросила відкласти її замовлення на день, на два, на три вперед, ну, якоби чуть-чуть трошки пізніше вислати. Все, звільнились вільні матки, все, готові висилати другим людям. Так що все, дзвонити треба, питати. Недавно 2 дні підряд там дзвонили, я казав, що не буде числа до 15-го, ну, наприклад, на завтра вже знову з'явилися вільні маточки. Так що то треба дзвонити, питати. Так, а тепер стосовно, друзі, нуклеусів. Я в прошлому році, ой, друзі, так наробився, що аж слова не можу підібрати. В прошлому році, в прошлому ролику я говорив о цих нових нуклеусах і казав, що, на мій погляд, це кращий нуклеус. Ну і там, звісно, були коментарі і тому подібне. Зараз попитаюсь відповісти. Я хочу, ну, поставити акцент для того, хто ще не зрозумів. Друзі, якщо я коментую свої погляди, то я їх коментую зі своєї колокольні. І якщо я сказав, що це гарний нуклеус, то ви враховуєте, що він для мене кращий нуклеус. Якщо я то, ну, своїми словами сказав, ну, хоч мож би і додумати, що він для мене кращий нуклеус із існуючих всіх, які тільки зараз на даний період існують. Я розумію, що цей нуклеус для багатьох не підійде по різним факторам. Одному не буде подобатися, я не знаю, те, що тут немає якоїсь красоти, там, надписі і тому подібне. Другого не буде влаштовувати ціна. Третього не буде влаштовувати то, що тут половина 145-ї рамки, і для засипу такого нуклеуса дуже треба багато бджоли. Четвертого не буде влаштовувати, бо тут робота з потолочними. Ну, предусмотрено в моєму випадку. Є люди, ну, котрим категорично це не підходить. Ось така потолочна, він не вміє нею працювати, він звик без неї, все. Для нього все. Все хуже нуклеус, який тільки може бути. Тому що він так не вміє працювати. Хтось любить якісь надписи, я не знаю, там, потай подрімінь для того, щоб вести, ну, перевозити. От у мене його нема, а комусь він вкрай потрібен. Такое, ну, як будто не може було б обійтися і без цього потая, а отак ремнем не може тягнути. Ну, є такі люди, котрим ото все потрібно, і вони, і за цього їм, наприклад, цей нуклеус не подойде. Ну, а для мене, оті всі фактори, ну, вони для мене не цікаві. І я робив нуклеус для себе. І на сьогоднішній день ми його зробили, і він кращий в нашому випадку для нас. Так як у нас за годи практики, ну, сформувалась конкретна методика роботи, котра дозволяє обслуговувати якусь, ну, якусь определену кількість нуклеусів за определений проміжок часу. І якщо в процесі, скажімо так, еволюції наших знань,
ми можемо оцю кількість за цей проміжок часу нуклеусів збільшити за рахунок технологій. Ми, звісно, що збільшуємо, працювати залишаємося стільки же, але зато нуклеусів, скажімо так, збільшуємо. Що в ітогі виходить, ну, трошки більше стає нуклеусний парк. І ця технологія вже, ну, буквально від самого початку мого маткарства. Вона кожен рік за рахунок знань увеличувала нуклеусний парк. Так що оцей нуклеус зараз нам теж дав можливість, скажімо так, збільшити його. Хтось нам писав стосовно, що нічим він не кращий, тому подібне, і матки тут краще не будуть. Друзі, так якщо ви зовсім вже, ну, маткарі, чи хто ви там пишете, звісно, що нуклеус на якість матки сам ніякого впливу не має. Ну, якщо, звісно, там рахувати нуклеус на три бджоли, і все ж таки нормальна кількість бджол на об'єм гнізда. Не знаю, дойде, не дойде. Якщо так не доходить, може і так не дойде. Що хочу сказати? Якість матки буде напряму залежати від того, як ви її виведете. Як ви поставитеся до виводу. Якщо ви виведете її в гарних умовах, знаєш, вона родиться гарна, велика, здорова бджолина матка. В яких вона умовах буде облітатися, ну, теж, скажімо так, є определені нюанси. Якщо у вас буде 300 рамка, ну, там у нас буде 100 грам бджоли, в таких випадках їй хуже облітатися, чим у вас буде 145 рамка, ну, дві 145 рамки, поділені навпіл, що составляють одну 145 рамку, як в нашому випадку. І там буде бджоли на той об'єм, покриваючи всі рамки, та такі умови будуть кращі. Так що, щоб ви все розуміли. Бо декого, знаєте, рве на собі рубашки, що матку треба облітітися і розсіятися, а потім демонструють, що він на 300-й рамки виводить маток, а у нього бджіл нема на одну 145-ту на тих двох рамках. Ну, це таке. Так що, друзі, цей нуклеус ми зробили для себе, і він для нас кращий. Він нам дозволив зробити те, що ми планували. Хто-то не розуміє і не порозуміє, то об'яснити не може. То тільки за рахунок проб, ошибок, знань, практики і тому подібне, може прийти до цього всього. А так, зі сторони дивитися, звісно, що ну, повірити в це важко, скажімо так. Звісно, що комусь він не подійде, бо я вже сказав, факторів дуже багато буде, різних, багатьох і тому подібне. Вплоть до того, що от, ну, даже банально, от, Оскар, а, то тут ручки нема. І це навіть когось не влаштує. А ми її собі не зробили, бо вона нам не нужна, не потрібна. Так що, друзі, я надіюсь, тепер до вас дійшло. Показали, ну, просили, щоб показав всередині, як виглядає. Друзі, звісно, що покажемо, але трошки згодом. Ну, зараз можу лише продемонструвати. Сьогодні, кстати, в цьому квадраті брали матки. І відразу їх підгодовували. Ага, отак. Кому потрібно було. Навіть годування, це дуже велике, забирає, скажімо так, ну, як то правильно сказати. От зараз у нас останні дві неділі доволі так холодновато було. От коли ми заселили ці нуклеуси, дві неділі була така вночі холодна погода. Ну, коротше, погода ніяка, взятка ноль. Но ми їх заселяли на розплодні рамки і одну кормову. І от спустя зараз дві неділі, як прийшло, ми відбираємо маток. Звісно, що тут нема 100% обльоту, і він буде составляти біля 60-65%. Ну, цей процент обльоту вполне нас задовольняє за рахунок, ну, цієї роботи, яка нам дозволяє... Сіла на камеру. Яка нам дозволяє увеличити нуклеусний парк, отримати такий результат, а роботи зробити стільки ж, скільки і при меншому нуклеусному парку, ну, наробитися, скажімо так, потрібно було більше, а в кінцевому ітогі результат отримати такий же. Друзі, говорю, не розумію, чи до вас дійде, чи не дійде, але буду надіятися, той, хто розуміє, той, хто слухає, той зрозуміє, що я говорю. А хто не розуміє, той і не порозуміє. Так що, друзі, як буде час, буде со мною Машенька працювати, познімаємо, звісно, що познімаємо, покажемо, як то виглядає всередині і тому подібне.
поки друзі були у нас всі дерев'яні, все задовільняло, от все задовільняло. Навіть недавно я в ролику говорив, що скоріш за все їх залишимо і, мабуть, продавати їх не будемо. Ну от зато зараз, коли ми заселили оце все, ото все, да, наприклад, і коли нам потрібно, от зараз відбираємо матки, та де-ніде попадається якесь відділення, де по якійсь причині, ну, ми заселили на бджолу, на розплод, тому подібне, ну, коли матка полетіла на обльот і часть бджоли з нею, ну, вони не вернулися. І десь вони, коротше, потерялися. Якась часть бджоли тратиться з маткою і залишається, скажімо так, небагато бджоли. І, наприклад, оцей квадрат, два відділення ми обозначили, котрі мали мало бджоли. Маючи сім'ї основні з такими рамками, ну, в магазинах, ми принесли оттуда опять розплодну рамку, туди поставили, все, відремонтували. І от, наприклад, от на цей квадрат, не тот останній, а оцей тільки, котрі йдуть отак ряди. Тут два маткомісця. А зато, от, друзі, отут, дерев'яним, при першому заселенні, як заселили, зробили ревізію, якась часть нуклеусів потребувала ремонт. Перший раз їх відремонтували, потім другий раз, потім третій раз, потім четвертий раз. І, друзі, от вчора ми знову ремонтували якусь часть нуклеусів цих. Поки не було з чим сравнювати, це все нас задовольняло, і все добре, і якось так було, і все нормально. Ну от зараз, наприклад, коли отут я знаю, що не потрібно мені їх ремонтувати, ну якусь часть, ну то мелочі, тим більше за рахунок от таких маніпуляцій, що просто робимо відбор маток, подивилися, де мало бджоли, відмітили, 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 потім після того, як закінчили, йдемо до сім'ї, знаємо, що там нам треба 5, 7, 10, 12 рамок, неважно. Моноклеусний парк не маленький, і звісно, що якась кількість може бути і 10, і 12. От тут теж, наприклад, де перші заселялися, там заселялися, а пам'ятаєте, на які рамочки, я говорив, і в тих рамочках багато настроїли трутня. Є такі відділення, ну що, забагато трутня. От бджоли, там може матка потерялась, бджола з нею розлітилася, а трутень зараза нікуди не розлітилася, він сидить і день там і надоїдає. І коли, якщо ми зараз поставили маточник, ну, наприклад, вчора ми поставили маточник, всі бджоли заселялися там, грубо говоря, 13-14 квітня. Вже пройшов місяць, як ми їх заселили. Вся бджола вилупилася, ніхто там нової не насіяв. І зараз ми поставили новий маточник. Їм потрібно знову буде 12 днів, щоб появились якісь яйця, якщо благополучно облітиться. Якщо ж ні, то іще більше. І звісно, що цьому нуклеусу буде важко справлятися. Ну, обмін бджоли буде слабий, а за рахунок того, що є рамки, все принесли, підремонтували, все, красота. Знову все працює. Так що, друзі, а коли отут робимо, і якісь розлетілися, якісь за рахунок того, що прийшли тільки через 12 днів, через 14, у них просто-напросто за рахунок холодних ночів, у них закінчився корм, корма закінчилися. І зараз приходимо, є такі нуклеуси, що залишилась якась бджола, ну, немає кормів. Це привело к тому, що ну, вони ослаблі. Їх потрібно перезаселяти. Бо тут від заселення в цих нуклеусах до моменту відбору маток ні одного разу не потрібно кормити. В період відбору матки, ну, спустя дві неділі, якась часть бджол вже, скажімо так, потребує підгодівлі. Не обов'язкової, але потребує. Ну для чого? Для того, щоб знову 12 днів, 14, бути спокійному і знати, що там все добре. Ці ж нуклеуси так невозможно робити. От зараз ми брали від них, вчора, позавчора теж брали ті маточки і виділи, що декотрі екстрено потребують годування. І із-за того, що, наприклад, кожна третя чи четверта сім'я потребує годування, нам приходиться годувати цілий, бо нуклеусний парк ніхто ревізію робити не буде, так як технологія змінилася, і вже так не працюємо. А для того, щоб не хвилюватися, чи є там корми, приходиться його кормити весь, бо ці всі дерев'яні. А на об'єм такий, щоб покормити, ну, друзі, треба доволі багато сиропа. От, наприклад, зараз можу продемонструвати, тут сьогодні все кормилось, тут буде в кожній кормушці. Вилізаючи. А, він може, мабуть, заселений. Так, він, друзі, заселений, закритий люток. Так що, друзі, в одну таку кормушку вилізає біля 400 грам. 400 грам, ну, якщо повну ліме, ну, ми повну ніколи не ліме, грам 250 стає. Значить, на один нуклеус треба літр в будь-якому випадку.
Ну, якщо таких 100 нуклеусів, то 100 літрів потрібно. А 100 літрів зробити – це півтора мішки сахара. Півтора мішки сахара – це, ну, навіть більше, ніж 2 мішка, бо на, для годування нуклеусів потрібно густіший сироп. І, звісно, що сироп робиться більш густий. От бачимо заселені нуклеуси, закриті льотки. Завтра вони повинні відкриватися. Ми вчора засіляли, не сьогодні, а вчора останній раз засіляли. Вон, ну, коротше, достатньо. Так що, друзі, оце все дозволяє, скажімо так, більш якісно працювати. Менше хвилюватися, то й бджоли не розлітяться в ноль. Ні, тут їх може стати по якимось причинам, як я тільки що говорив, менше. Їх можеш поремонтувати за рахунок приносу рамочки, але щоб його треба було перезасілювати повністю, ну хоча було от в тому ряду верхньому, у нас 10 маткоміст, яких я не знаю по якій причині, але там ну, зовсім пропало, навіть я повністю перезасілив. Ну то наша якась ошибка була, або я бджолу досипав дуже мокру, ну коротше, не знаю, навіть навіть думати не хочу, але була проблема. Ну то мій косяк, його, наприклад, більше ми такого не повторимо. Так що, друзі, так що так. Так що, я надіюсь, до вас вже дійшло, що я маю на увазі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Кому потрібно маточки, дзвоніть, питайте. Будуть вільні, будемо відсилати без черги. Ті, хто записано в чергу, якщо теж потрібно скоріше, теж можете дзвонити, питати. І, якщо при можливості, відправлю скоріше маточки. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!